Іноді у користувача виникає потреба вставити в текстовий документ графічне зображення, яке ілюструє зміст тексту або графічно оздоблює документ. Графічні зображення, вставлені в текстовий документ, мають певні властивості. Розміри зображення визначають висоту і ширину зображення, вимірюються в сантиметрах. Стиль перенесення тексту визначає спосіб взаємного розміщення тексту та рисунка. Може набувати таких значень. Вставити в текст. Обтікати текстом. Розділити текст. Розташування на сторінці визначає спосіб розміщення рисунка на сторінці. Ця властивість може набувати таких значень. Угорі ліворуч, по центру, унизу праворуч, по центру ліворуч тощо. Розташування на сторінці можна змінювати, якщо вибрані стилі обтікати текстом або розділити текст. Межа рисунка визначає колір, товщину, тип накреслення ліній контуру зображення. Вставити зображення в текстовий документ можна, завантаживши його з комп'ютера. Знайшовши в інтернеті, на Google диску Google Фото. Також можна скористатися електронною адресою малюнка. Малюнок можна отримати за допомогою веб-камери і вставити його в текст. Вставлені в текстовий документ графічні зображення можна редагувати та форматувати. Перед тим, як виконувати будь-які операції над графічним зображенням, його потрібно виділити, вибравши вказівником миші. Навколо виділеного зображення з'являється контур у вигляді тонкої рамки з маркерами змінення розміру і маркером обертання. Наведення вказівника на один із цих маркерів змінює вигляд вказівника на двосторонню стрілку, яка вказує напрямки можливого переміщення. Переміщення маркерів змінення розміру в цих напрямках приводить до відповідного змінення зображення.
Використовуючи маркер обертання, об'єкт можна повернути. Операції копіювання, переміщення, видалення графічних зображень у текстовому документі виконуються так само, як і для фрагментів тексту. Для переміщення зображення можна скористатися перетягуванням. Форматування графічних зображень, вставлених у текстовий документ, виконується з використанням елементів керування тимчасової бокової панелі «Параметри зображення».